Усіх вітаємо у темі дня. Для вас у студії наживо працюють Олена Каміняш із Ольгою Рибак. Вона перекладає на жестову мову. Пропонуємо і вам долучатися до розмови. 11 жителів Хмельниччини отримали посвідчення бійців-добровольців АТО. Документи вручили минулого тижня. Нагадаємо, як це було. Хто за дану пропозицію членів комісії, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийняти одноголосно. Валерій Іванович, прохання підійти, отримати посвідчення. Хмельничанину Валерію Виду вручають посвідчення бійця-добровольця АТО. Військовий перебував на Сході тричі у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Кожен мужчина має боронити свою землю, бути воїном. Для чого отримав посвідчення? Дуже радий, що нас, добровольців, визнали. Щоб отримати статус бійця-добровольця АТО, ці військові мали підтвердити, що справді були на війні. Термін перебування на Сході мав бути не меншим, ніж 45 днів у період 2014-2015 років, або 90 днів, якщо вони брали участь у військових діях з 1 січня 2016 року. Заява встановлена на зразку, копія паспорта, ідентифікаційний, далі йдуть довідки від командирів добровольчих підрозділів, в яких зазначається термін і місце перебування, виконання бойових завдань в зоні АТО, ініційовано по областях України створення таких комісій, визнання обласними радами таких людей, добровольців, які приймали участь в АТО, і створення таких комісій, щоб в подальшому вони могли розраховувати на якусь компенсацію від держави, хоча б на місцевому рівні. Не заради пільг, каже, хотів отримати це посвідчення хмельничанин Ігор Пашкевич. Він брав участь у військових діях поблизу Донецького аеропорту. Воював в складі 7-го окремого батальйону правого сектору, заступник начальника штабу. Для чого вам це посвідчення? Тільки пам'ять побратимів, дітям, онукам лишити. Два сини воювали разом. Тільки всього. За останні 4 місяці 26 військових з Хмельниччини отримали посвідчення бійця-добровольця АТО. Анастасія Збродова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Про статус бійця-добровольця АТО, хто і за яких умов його отримує, а хто ні, про це нині у темі дня говоримо із головою комісії з надання статусу бійця-добровольця АТО і заступником голови Хмельницької обласної ради Валерієм Лесковим. Вітаю вас. Доброго вечора, шановні подоляни. Пане Валерію, тож 26 військових з Хмельниччини, як почули в сюжеті, отримали посвідчення бійця-добровольця АТО. Чи це не замало, як для всієї області? Ну, перш за все, коли ми створювали робочу групу для того, щоб розглянути, відпрацювати ці документи, проєкт рішення для надання регіонального статусу учасника бійця-добровольця, учасника АТО, ми залучили в цю робочу групу добровольців, і ми з ними розмовляли всіх питань, і вони сказали, що десь орієнтовно за їхніми даними в нас в області очікується заяв близько 50 чоловік, бійців-добровольців. Решта бійці-добровольці перейшли в Збройні сили, в силові структури, заключили контракти і отримали державний статус учасника бойових дій. Якщо зараз отримали вже 26, то можемо так прикинути, що приблизно стільки і зараз очікують. Чи маєте ви вже заяви цих людей? Ні, ще поки заяв нема, тому що заяви ми розглядаємо на протязі місяця. Тобто, згідно нашого положення, ми маємо скликати комісію не рідше, чим один раз в місяць. Тобто, якщо документи поступають, хоча б одна заява поступила, то ми скликаємо комісію, і комісія визначає статус бійця-добровольця. Зрозуміло. Телефоном ми поспілкувалися із Анатолієм Любим. Він нині депутат Віньковецької районної ради, а у 17-му пішов добровольцем і стояв на промзоні в Авдіївці. Чоловік вважає, що не може отримати статусу бійця-добровольця. Послухаємо, чому. Я спочатку стояв 72-ю бригадою, це в 17-му році. Потім у 18-му році 95-я бригада стояла на Бутовці. З Хмельницького багато людей стояло, теж в цьому підрозділі. У мене довідка видана головою цивільної і воєнної адміністрації міста Авдіївка з печаткою, що я разом з Збройними силами України захищав цілісність і територіальність міста Авдіївка. Но так як
вроді рішили нас в область, що тільки ці люди підпадають, які були в 14-15 році добровольцями, то тими роблять. А таким людям не роблять. Прошу. Згідно нашого положення, в нас людина визнається статус бійця-добровольця, він має підтвердити, що був виконував бойові завдання в зоні антитерористичної операції після 2016 року 90 днів і більше. Тобто, якщо є цивільна адміністрація, дає такі дані, що ви були 90 днів, виконували бойові завдання, подавайте заяву встановленого зразка на комісію, ми розглянемо, і це не обов'язково 14-15 рік. 14-15 рік там треба було, щоб не менше 45 днів. Ці нормативи самі пропонували добровольці, які були на передовій, які захищали територіальну цілісність і суверенітет України. Тобто в цього чоловіка є шанс отримати, якщо в нього все так, в порядку? Якщо він надасть довідку, що 90 днів і більше він був в зоні АТО і виконував бойові завдання, також двох свідків, їхні нотаріально завірені свідчення, які завдання він виконував, в який період, з якою зброєю, без грошового забезпечення, тоді комісія розгляне і прийме рішення. А відколи став доступним статус бійця-добровольця АТО на Хмельниччині? Ну, ми прийняли рішення сесії 27 вересня 2017 року. Перше засідання комісії ми провели вже в листопаді 2017 року, де тоді на першому засіданні ми визнали 5 бійців-добровольців, видали їм посвідчення, і потім ми розмістили всю інформацію на сайті обласної ради. І тим більше, що неодноразово я навіть був на радіоефірі і доводив інформацію до мешканців області, хто приймав участь в захисті України на Сході. Будь ласка, такі-такі документи треба подавайте, ми розглянемо і видамо статус бійця-добровольця антитерористичної операції. А хто входить до комісії? До комісії входить 21 особа. Це депутати обласної ради. Це уповноважений Кабінету міністрів у справах ветеранів, це представники військового комісаріату, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, представники Збройних сил України, військових частин, які дислокуються на території Хмельницької області, а також військової прокуратури і представники громадянського суспільства. І насправді на кожне засідання, навіть як ви зауважували, що є навіть одна заява від людини, збирається в такому складі комісія, чи так, має бути більшість? Ні, комісія збирається, як правило, повномочна комісія, це коли на засіданні присутні 2/3 членів комісії. І рішення приймається більшістю голосів від кількості присутніх. Чи багато зауважень до претендентів на отримання статусу виникає у членів комісії? І якщо так, то які саме? Ну, були зауваження, коли людина не могла представити документ або не було відмітки в паспорті, яка засвідчує проживання на квітень 2014 року на території Хмельницької області. Ми ж не можемо за рахунок обласного і місцевих бюджетів давати статус бійця-добровольця всім добровольцям України. В кожній області приймається відповідна програма. Я знаю, що більшість областей прийняті такі програми. Тому і така норма є сьогодні в положенні про те, що розглядається справа, якщо боєць проживав на території Хмельницької області станом на квітень місяць 2014 року. А чи були випадки, коли довелося взагалі відмовити претенденту на статус? Таких випадків не було, тому що ми, коли приймаємо документи, ми їх приймаємо відповідно оформлені, згідно наших вимог положення. І виносимо на комісію ті документи, які відповідають нашим всім нормативам. Разом з тим, от на останньому засіданні ми розглядали документи двох диспетчерів Луганського аеропорту, які нібито і не входили до складу добровольчих формувань, але вони надали довідки командира 80-ї аеромобільної бригади, що спільно з ними вони виконували бойові завдання і керували рухом, аерорухом. Тому що Харківський аерорух,
який відповідав за Луганський аеропорт, повністю саботував роботу аеропорта, відмовився, і тепер ці люди не змогли отримати статус загальнодержавний. І він не надає довідку, що вони виконали завдання, тому що вони їх туди не направляли, а вони, ці наші подоляни, залишилися там для того, щоб приймати літаки, для того, щоб забезпечувати посадку літаків, відправку літаків і з пораненими, і з боєприпасами, і виконувати бойові завдання по захисту Луганського аеропорту. Тому в них якби і довідки не було від командира добровольчої формальної, але комісія розглянула ці документи, як виняток прийняла рішення, заслухавши цих представників, і прийняла рішення, надала їм статус бійця-добровольця. А от хмельничанин, відеооператор Михайло Габрух, записався добровольцем ще у 14-му, запевняє, що фактично учасником бойових дій був, але ні статусу у БД, ні бійця-добровольця немає. Давайте його послухаємо і скажете, як можна зарадити у цій ситуації. Прошу. Тільки почалась війна, ми зразу записалися. Тобто вся наша група, вся самооборона, тоді ще тут була самооборона. Ну, не брали нас, ніхто не дзвонив. А потім один майор говорить, треба, потрібна допомога. Якраз звільнення Слов'янська, Краматорська, потрібна допомога. З документами рішимо, типу, потім. Ну що, поїхали туди, дали мені там, один день камеру, другий день автомат. Зробили дуже гарну справу, я гадаю, виконали завдання на 5. Тобто, відновили повністю ефір в Краматорській, в Слов'янській і зробили якби серію фільмів про армію, про українську. Це була така задача, ми зробили. Ну, це 14-й, потім 16-й, 16 по 17-й і потім 17-му. Тобто, я так порахував десь більше 3 місяців з камерою і більше 3 місяців з автоматом. Я дуже хотів, щоб мені все-таки засчитали от іменно те, що я виконував завдання, іменно в армії. Тобто це не добровольчі були батальйони, це була армія. Всі, що зі мною були, всі далі почали служити по цій службі, зараз це ССО. І вони далі от служать, вони є учасники, все. Ну, мені не дали військового квитка. От на сайті в них, ну, типу ДНР, в Росії, я вийшов як каратель, тобто мене зразу арестовували. Моя мама їздила в Крим там на похорони до родственників. Так її затримали, визвали терористкою. І якби я туди поїхав, мене б зразу би і закрили. Якщо я комусь кажу, де я був, тебе у БД є? Ні, значить брешеш. Нема у БД, значить брешеш. Далі конкретна штука, я написав заяву тут, ну, в одному місці, в державній установі, і там галочка є. Чи є ви учасником бойових дій? Що мені писати? І мене заставили, а нема у БД, значить ні. Якби перечеркнулося моє життя, оце що там був. Тобто це дуже обідно. От Михайло акцентує увагу на тому, що жодного зі статусів не може отримати через відсутність військового квитка. От його наявність для отримання статусу бійця-добровольця необхідна? Має значення? Ну, по-перше, наскільки я пам'ятаю, десь місяців 3 назад Михайло підходив до мене, і я йому організовував поїздку на схід в свою рідну бригаду. От. І мені тоді дзвонили командири звідти, кажуть, ну, звісно, ваш журналіст дуже хоробрий і був на самому нулі, на самому передку, там знімав наших захисників, знімав сепаратистів, які там теж наблюдають за нами і дивляться, що ми робимо там. От. Тобто дуже смілива людина. От. Ну, я що пропоную? Пропоную, щоб він підійшов до мене або на сайті обласної ради подивився перелік документів, які необхідно подати, і надати довідку від або як свідка от цього майора, який, з яким він виконував завдання, нотаріально засвідчити і надати ці документи. Ще одного свідка треба, з яким він там проводив відповідні роботи, надати цей фільм, який він зняв про учасників АТО, захисників України. І, відповідно, всі документи, які є в переліку, це не так складно. То, що військового квитка в цьому переліку немає? В переліку військового квитка немає і не обов'язково, тому що багато бійців-добровольців взагалі не мали військового квитка. Були такі хлопці молоді, які взагалі не підлягали ще військовому обліку і не отримали військового квитка. Вони є героями.
молодими героями України. От, тому його не потрібно, цього військового квитка. А загалом комісія розгляне ці питання, і ми навіть на останньому засіданні комісії прийняли рішення, що от про такі от нестандартні ситуації в документах, коли людина не може надати якісь документи, щоб внести зміни в наше положення і розглядати такі справи. Таких людей небагато, їх одиниці в Хмельницькій області, але їм треба приділити увагу, так як на сьогоднішній день держава не визнає бійців-добровольців, які не війшли в силові структури. Навіть ми давали одному бійцю-добровольцю посвідчення, і я от питаю, от ваш весь батальйон перейшов в Донбас в силові структури, а чому ви не прийшли? Він каже, я був поранений снайпером, по стану здоров'я мене не взяли. І таким чином він не має і статусу учасника бойових дій державного. Тому ми в області передбачили ці питання, щоб люди мали якісь хоч мінімальні пільги, якусь повагу, якусь пошану від суспільства. А от що, зрештою, це посвідчення дає для людини, яка отримує статус бійця-добровольця? Ну, в нас в області є програма соціальної підтримки учасників АТО. І такі типові програми ми і розсилали для прийняття в районні ради, в міста обласного районного значення. І от в області, наприклад, в нас в програмі учасники-добровольці разом з учасниками АТО можуть мати і матеріальну допомогу, безкоштовне лікування та реабілітація в госпіталі ветеранів, безкоштовне зубопротезування, безкоштовне оздоровлення дітей в обласних закладах, таборах, відпочинок і лікування в санаторіях, і відшкодування за навчання в обласних вищих навчальних закладах. Це в нас є два вищих навчальних заклади – це університет управління та права і гуманітарно-педагогічна академія. Ну і є програми міські, районні, які от я, буде цікаво, наприклад, що знали люди, що, от, наприклад, по містам це звільнення учасників АТО, добровольців від сплати за послуги з утримання будинків споруд, надання одноразової матеріальної допомоги, відшкодування коштів за встановлення лічильників обліку спожитої води, забезпечення щорічного проведення профілактичних оглядів, забезпечення пільговим зубопротезуванням, це в містах і районах, санаторно-курортним лікуванням, психологічна реабілітація, сприяння в працевлаштуванні, забезпечення безоплатним харчуванням у закладах загальної середньої освіти дітей, учасників АТО та добровольців, забезпечення безоплатним харчуванням у закладах дошкільної освіти дітей, влаштування у дошкільні навчальні заклади, звільнення від сплати за навчання в мистецьких навчальних закладах, забезпечення 50% оплати навчання в вищих навчальних закладах учасників АТО. Це от як Хмельницька міська рада прийняла, що от вона відшкодовує навіть не в обласних, а відшкодовує навчання 50% в університеті Україна, який в нас знаходиться в місті Хмельницькому. Тобто, хоч ці мінімальні пільги, які встановлені для учасників АТО на регіональному рівні, ми сьогодні хочемо, щоб ними користувалися і бійці-добровольці, які не змогли по тим чи іншим причинам отримати статус учасника бойових дій загальнодержавного напрямку. Пане Валерію, у 15-16 роках ви були учасником антитерористичної операції в Луганській області, командували артилерійським дивізіоном, про це йдеться у біографічній довідці на сайті обласної ради. У вашому підрозділі були добровольці? У моєму підрозділі було декілька добровольців, які в свій час воювали в батальйонах «Айдар» і «Донбас». Це люди, які перейшли в Збройні Сили України, підписали контракт на період проведення антитерористичної операції, на особливий період, і виконували бойові завдання. Як правило, я на них міг спертися як досвідчених бійців, і, як правило, за рахунок їхнього досвіду нам вдавалося якісно виконувати бойові завдання. Особливо ми залучали їх до артилерійської розвідки, там, де треба було провести розвідку противника і
засобами оптичної розвідки, засобами радіоелектронної розвідки, спостереження. Тому дякую їм, що вони от свій досвід реалізували і допомогли, навчили тих необстріляних бійців, які приходили захищати Україну там або по мобілізації, або підписували контракти. Ми сьогодні говоримо про тих людей-добровольців, які були в добровольчих підрозділах, які, як правило, самоорганізувалися ще з Майдану, які за свою роботу не отримували матеріальні винагороди. А от в яких добровольчих формуваннях саме служили саме жителі Хмельниччини? Ну, от до нас поступають заяви і документи бійців-добровольців, які служили, в, наприклад, батальйону Волинь, добровольчий корпус «Правий сектор», батальйони Української добровольчої армії. Також медики, які були в підрозділах госпітальєри. От, далі, де ще в нас вони були документи, дай Бог пам'яті. Ну, от, загалом от в цих підрозділах служили наші добровольці, які подавали документи. А от за довідками від командирів, а вони потрібні ж для отримання статусу, треба їхати особисто тим, хто хоче підтвердити цей статус? Ну, без довідки ми не можемо розглядати документи, тому що в довідці від командира вказується термін перебування, де перебував доброволець. І є печатка командира добровольчого формування, тому це підтверджує, що дійсно він там виконував бойові завдання. Ми сьогодні не можемо розглядати просто так, що людина прийшла і сказала, я їздив, я був. Я щось робив. Важко повірити на слово зараз. Ну, ми не можемо, тому що це буде просто, ну, люди підуть, в чергу будуть ставати. Хтось з'їздив в вигляді або не вигляді, або з'їздив волонтером, побув там тиждень і буде претендувати на цей статус. Це дуже високий статус. Це, і ми дуже підходимо до цього уважно, щоб не привести цей статус до, ну, не опустити цей статус. Тому ми так і розглядаємо ці питання. І в нас є дискусія на комісії. Ми задаємо питання добровольців. Багато в нас в основному учасники бойових дій. І задаються конкретні питання, на якому блокпосту ти стояв, а який позивний був такого-то, а яка зброя була, а де там, як шахта називалась, інші задають конкретні питання. Тобто тут такі деталі, яких не може знати людина, яка насправді там не була, так? З'ясовуєте. І давайте на завершення підсумуємо, хто має право на отримання статусу бійця добровольця АТО і які документи для цього потрібні? Право на отримання бійця добровольця АТО мають особи, які із числа мешканців Хмельницької області, які перебували або перебувають у складі добровольчих формувань, що були утворені або самоорганізувалися для захисту незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України, але в подальшому не увійшли до складу Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, Національної гвардії України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів, які брали участь у захисті територіальної цілісності і державного суверенітету України на Сході. Такі люди можуть претендувати на статус бійця-добровольця антитерористичної операції. Для цього необхідно надати документи про реєстрацію та проживання на території Хмельницької області станом на 14 квітня 2014 року. Термін перебування в зоні антитерористичної операції має бути підтверджений 45 днів 2014-15 рік і 90 днів з 1 січня 2016 року. Має бути заява встановленого зразка, вона розміщена на сайті обласної ради, копія паспорта, копія довідки ідентифікаційного коду, дві фотокартки 3х4, довідка про виконання бойових задань від командира добровольчого формування, нотаріально завірені письмові свідчення двох учасників антитерористичної операції і копії їх учасника бойових дій. Нагороди, копії посвідчень, нагородних посвідчень. І інші матеріали – це фото, відео, фіксація, характеристика від безпосереднього командира – це за наявності.
З цими документами, будь ласка, якщо є такі люди, яких ми ще не знаємо і хотіли би поспілкуватися, ці документи треба зібрати і надати в комісію. Ми на протязі місяця розглянемо ці документи і комісія прийме рішення. Дякую, пане Валерію, за роз'яснення. Вам, шановні глядачі, дякуємо за увагу. Завтра чекатиму вас уже з іншою темою. О цій же порі. На все добре. До побачення.